До речі, я хотів сказати кілька слів про себе. Дружба. Так? Певно, той, хто читав колись там в дитинстві, да, дуже давно, Дюму, ну читали Дюму, пам'ятаєте, там три мушкетери, всі ці штуки французькі, вже нема вже французів. Ну, розумієте, виробило таке, ну, дивне сприйняття дружби. Тобто, яке при зіткненні з реальним світом трішечки, ну, змінюється. І є такі речі, як кризи, наприклад, да? Кризи, коли ти щось втрачаєш. Ось, коли ти втрачаєш друзів якимось чином, так? Дуже сумна річ, насправді, і дуже важко це переживати. Тому хочу, дуже хочу, щоб всі тут присутні, да взагалі всі люди, ніхто ніколи не втрачав друзів. Власне, сумний вчорашній день. Коли рибалки рибалять на півдні, сонце часто сходить на заході. Ми з тобою вживали чистих, але непотрібних заходів, як повія. Ми віддавались мріям, палкою невпинно, як залізна в хвилях купалась французька атомна субмарина. Але нам невідомо про завтра, а завтра навряд чи відомо про нас. І хтось сказав, що життя – шахівниця, і що суперник – час. Дякую. Дуже несподівано, Христа написала пісню. І коли вона почала грати мені, я не мав що сказати. Власне, і зараз до сих пір не мав що сказати. Коли рибалки рибалять на півдні, сонце часто сходить на заході. Ми з тобою вживали чистих, таких непотрібних заходів. Але нам невідомо про завтра, а завтра навряд чи відомо про сказав, що життя шахівниця, і що суперник час, і що суперник час. Як повія ми віддавали французька атомна субмарина, але нам невідомо про завтра, а завтра навряд чи відомо про нас. І хтось сказав, що життя шахівниця, суперник час, але нам невідомо про завтра, а завтра навряд чи відомо про нас. І хтось сказав, що життя шахівниця, і що суперник час, і що суперник.